Завзято відточують бойову майстерність добровольці штурмової бригади «Сталевий кордон». Це новосформований підрозділ прикордонників. Він є частиною гвардії наступу, призначений посилити сили оборони та звільнити окуповані території України. Командир «Сталевого кордону» Валерій Падитель своїми бійцями пишається. Каже, мотивація бити ворогів у них шалена. Один з таких – Олександр. До повномасштабного вторгнення працював кухарем, торік у лютому пішов добровольцем на фронт. Боронив Донеччину, тепер за пропозицією командира вступив до «Сталевого кордону». Ми з хлопцем вирішили не втрачати час, тим більше у нас якби є бойовий досвід. У мене два брати воюють. Як я буду сидіти, думаю? «Сталевий кордон» для мене це більше шансів на перемогу в цьому році. В цьому році обов'язково переможу. Я все вірю. Так, активно триває набір до гвардії наступу, і на цю тему ми поговоримо з Юрієм Обиходом, капітаном і командиром одного з батальйонів штурмової бригади, зокрема «Буреві». Вітаємо вас у цій порі пізній. Доброго вечора. Дякую, що знайшли можливість долучитися. Ну, врешті, знаємо, що активно і різного віку, і чоловіки, і дівчата, і з досвідом, і без досвіду намагаються потрапити, власне, до різних цих самих бригад. Але от щодо вашої, які спостереження, кого більше, чи багато відсіюєте? Ну, по-перше, хотів би сказати, що в нас 4 варіанти можливості потрапити до нашої бригади. Власне, це через ЦНАПи, територіальні центри комплектування, через сайт, власне, гвардія наступу, та особа може особисто приїхати на КПП військової частини, де її також зустрінуть і проведуть з нею певний відбір. Стосовно кандидатів, приходять самі різні, від самих молодих, тобто від 18 років і навіть 50+. Однак, зрозуміло, що беремо не всіх, тому що не всі проходять наш відбір. Не всі проходять ваш відбір. У вас дуже влучне гасло «Окупанти, буря насувається». Ви, наскільки мені відомо, відпрацьовуєте штурм, визволення, зачищення територій. Як проходять тренування? Ви берете людей, чи ви вже після тренувань, коли вони не вкладаються в нормативи, ще їх відсіваєте? Чи після того приймаєте рішення, брати чи не брати? Рішення приймається ще до початку підготовки, тобто це ж військовослужбовець або мобілізується, або приймається на контракт, проходить всі типи перевірок, потім він потрапляє до підрозділу, до свого командира, і далі починаємо з теоретичної підготовки, де розглядаємо всі ази військової справи. Паралельно з цим іде фізична підготовка, а потім переходимо до практичного курсу індивідуальної підготовки, де вивчаються загальні предмети, як тактика, вогнева підготовка, медична, тому подібне. А потім ми переходимо вже до колективної підготовки в складі підрозділів, які завершуються тактичними навчаннями. Це тактичні навчання взводів, рот і в складі батальйону. Після цього вже керівництво вирішує, готовий даний підрозділ до виконання бойових завдань, або ж йому варто ще подовжити терміни підготовки. Як правило, це займає від 2 до 4 місяців. Очільник МВС Клименко зазначав, що до гвардії наступу відбирають як з досвідом бойовим, так і без. І тут дуже важливо розуміти, ну, наприклад, наскільки це коректно взагалі порівнювати, скажімо, з мобілізованими і з добровольцями щодо відбору, і щодо цих самих тренувань. Тому що, ну, напевно, підходи дещо різні, а можливо і ні. Розкажіть про це. Наприклад, якщо людина без досвіду, якщо людина навіть, можливо, в армії не служила, але її бажання і, в принципі, за фізичними якимось ознаками його підготовлення, готовкою, ви бачите, що можна брати. Який перелік має, ну, навичок людина здобуває в ці короткі тижні, місяці? Дивіться, справа в тому, що різні люди приходять і з різним рівнем підготовки. Це може бути, як ви правильно зазначили, повністю цивільна особа, яка зовсім не мала жодного відношення до служби в армії. Це може бути особа, яка колись десь служила строкову військову службу або пройшла певний термін військової служби за контрактом, однак не приймала участі в бойових діях. І тому, власне, від цього і коригується рівень, термін підготовки, тобто від 2 місяців до 4. І за цей термін ці люди потрапляють в один підрозділ,
один одного підтягують. Тобто то ті люди, які мають певний військовий досвід, допомагають тим, які прийшли з цивільного життя. І на виході ми маємо повністю злагоджений підрозділ і особу, яка володіє усіма необхідними навичками професійного військового. І для цього достатньо лише кілька місяців. Вишкіл, наскільки нам відомо, відбувається за стандартами НАТО. Мотивація займає в українському війську точно не останнє місце, вона на першому. Між тим, фінансове забезпечення – це від 20 тисяч гривень. А поясніть, будь ласка, чому ці люди безпосередньо зараз прийшли на заклик вступати в гвардію наступу, а, скажімо, не встали до лав Збройних сил України в період повномасштабного вторгнення? Можете цей момент пояснити? Ну, дивіться, поправлю вас стосовно фінансового забезпечення. Поправляйте. У бригадах гвардії наступу фінансове забезпечення від 25 тисяч гривень буде. А стосовно мотивації, тут ви праві, вона займає, мабуть, найперше місце. Тобто особа може бути і не дуже розвинена в військовому плані. Однак, якщо в неї є мотивація, то вона навіть за місяць, я вам так чесно скажу, з собою зробить все для того, щоб стати нормальним професійним військовим. А стосовно людей, які з певних причин от не змогли прийти в лютому, в березні, ну, можливо, хтось виїхав одразу, вивіз сім'ю. У нас все-таки вже пройшов рік, і я думаю, що кожен громадянин хоче якнайшвидше завершення цієї війни, тому свідомі громадяни вирішили особисто прийти до наших бригад, пройти підготовку і особисто внести свій вклад в історію визволення. Пане Юрію, країни. Можливо, без імен є люди, які вас вразили? Тобто ви, можливо, перше враження, воно було хибним, а потім людина проявила себе безпосередньо під час тренування, здаючи нормативи, показуючи свою мотивацію, тому що в процесі це по-іншому виглядає, ніж, скажімо, коли людина тільки прийшла знайомитись. Ну, я скажу, що чим особисто от мене вразили певна категорія осіб, це мої колишні підлеглі, які в 17-18 році під моїм керівництвом проходили службу. І мені було дуже приємно, що ці хлопці в лютому, в березні знайшли мій контакт, дзвонилися і сказали, як потрапити до вас в підрозділ, ми хочемо боронити, захищати батьківщину разом з вами. І мені було приємно, що вони повернулися всі, і ми зараз разом всі працюємо. Тут, знаєте, на сам кінець таке питання щодо розуміння, де опиняться ті добровольці, які вступили до гвардії наступу, тому що часто густо от чуєш від мобілізованих, що, ну, і це нормально, напевно, тому що людина боїться, можливо, по початках не опинитися, як то кажуть, на нулі в найгарячішій фазі війни, так би мовити. А тих, хто готовий бути членом гвардії наступу, їх готують до того, що вони будуть звільняти українські території від окупантів, тобто вони будуть в епіцентрі подій. Що це за люди, якщо можна окреслити, от, охарактеризувати їх кількома реченнями і подякувати їм за те, що вони такі активні? Це стійкі, мужні, мотивовані і дуже рішучі люди, і їм, власне, за це можна сказати дякую, що вони зібрали свою волю в кулак, покинули свої домівки і прийшли до нас. Дякую вам, разом робити цю справу. Пане Юрію, і, звісно, дякуємо тим, хто до вас приходить і проситься до гвардії. Юрій Обиход, капітан командир одного з батальйонів штурмової бригади «Буревій». А ми рухаємося далі.